Хронические заболевания. И вот Надежда делится, да, что заболевания и ног, и давление, и зрение, и холецистит, и недержание мочи, и печень, и почки, и вес минус 16 килограмм, и гликированный, ну, как минимум с десятки до шестерки, да, в общем, если сказать, тащиковый сахар от 18 до там шестерок, наверное. Я вважаю, що я на сьогодні стала другою людиною, що в мене покращився настрій, отакий емоційний мій стан. Я стала більш витривалою, стала менше дратуватися за будь-які дрібниці. А зараз я в такому піднесеному емоційному настрої. Мені подобається, коли люди мені роблять компліменти. Коли я подивилася на себе з іншого боку, як жінка, весь гардероб свій старий, він вже для мене не потрібний, а зробила оновлення, і навіть з цього боку мені приємно. Что, Надежда, еще раз доброго дня, рада вас видеть, очень хорошо выглядите. Я теж навзаєм рада вас дуже бачити. Можете рассказать, когда вам, кто вы, пару слов о себе, когда вам поставили диагноз и как вы пришли в практику, в программу «Ровный сахар»? Ну, я Білоус Надія Філімонівна, мені 64 роки. Я хворію на цукровий діабет більше 20 років. Але коли це мене мало стосувалося, ну як, в здоров'ї не було таких змін, то я вважала, що була ніби сильна духом і сильна здоров'ям, і вважала, що мене це не буде стосуватися, цукровий діабет. Хоч і я знала, які наслідки, але на це мало уваги звертала. А коли справа дійшла до того, що я відчула, що в мене падає, став зір сідати, і почула, що в мене стало оніміння в ногах, судороги в ногах, вночі не давали болі, не давали про себе. І оце оніміння, холод, пощіпування в ногах, оце в першу чергу це мене стривожило. Хоч до цього вже й був тиск, що я постійно приймала таблетки і на ніч, і вранці, і ці розріджуючі таблетки, які розріджують кров, але це ніби так менше, і періодично проходила лікування в медичних закладах, і ставили капельниці, і приймала різні препарати, але чогось в лікарні ніхто не наголошував на цьому, що з кожним разом ці ліки я відчувала якесь покращення в здоров'ї, хоч ніби прокапався все, але якось покращення в здоров'ї я не відчувала. І ніхто не наголошував на тому, що ліки з кожним разом будуть збільшуватися. Просто лікар приписав, ніби пили ви двійку там Амаріла, зараз чотири. Ну, що шість є, може, будете приймати з часом. От. А як вже ці ніби ліки, то як на якісь другі переводили теж, але такої ролі для здоров'я не відігравало. А скажіть, будь ласка, Надежда, а скільки стоїть вот это пройти лечение, прокапаться в больнице? Ну, на сучасний, я на початку війни, як ще в 22-му році почалася війна, я на початку якраз 2 дні, як виписалася з лікарні. Десь приблизно оце лікування мені обійшлося, там і обстеження, все, мабуть, 1000-8. 8 тисяч. А як часто ви ходили, раз в год чи 2 рази в год? Бувало, що і 2 рази, але в більшості раз, а то раз і в 2 роки, хоч у мене вже давно цукровий діабет, але я кажу, ніби відчувала себе здоровою, і я не вважала за потребу, що частіше йти, здавати аналізи. Як ви кажете, любила все, а тільки собі мало уваги приділяла. Все робота, все клопоти якісь, домашні, діти. А на себе уваги зовсім мало звертала. Отак, ніби не
турбує, думала, що це буде так все життя. А наслідки, виходить, і торкнулися мене, наслідки діабету торкнулися мене. Смотрите, Надежда, то есть вы сдавали такой анализ, как гликированный гемоглобин? Сдавала цей анализ теж, ну, відколи наблюдалась, то я сдавала. Ну, у мене в 18-му році, в мене, я як зараз дивлюся, що гликированный був 12,8. Я берусь за голову, що мені, ну, що я сама, мабуть, не мала я тих знань. Була, як кажуть, як ви кажете таке слово, невіжество, по-українськи невізластво, мабуть, що по відношенню сама до себе. Я як зараз дивлюся на цей лікірований гемоглобін, то мені аж страшно, думаю, що з організмом могло бути в організмі. І от тоді на той час глюкоза в мене була 18,2. Це за 18 рік, а коли я прийшла в програму, то я вам хочу сказати, в мене потім був 10,2 після лікування перед війною. В програмі була всього 2 місяці, і я знову здала, в мене вже був 8,8. А сейчас? Гликированный. Прийшла зараз, я дійду. А коли я пройшла вже перший етап, оцей 5 місяців, в мене був дуже гарний 6,25, а потім 5,79. Ну, але, Маріна, я говорю те, що є, я вже другий, ну, вже 10 місяців в мене завтра закінчується, але в мене глікірований став 6,5. Так що в мене, ну, я грішила в другому багато. Почему? Хоч я... Як ви думаєте, чому? А чому? Щось я собі багато, мабуть, дозволяла таких вільностей, що щось те хочу, не те, що треба. І, можливо, тут і багато причин. Ну, і такі особисті причини, домашні. Ну, син був поранений, а потім друг його, близький сусід, похоронили. І це все на цьому, розумієте, емоції теж вони, мабуть, якусь свою роль зіграли. І такі якісь стресові ці стани, що тоді ніби про все забувається, ніби себе на другий план якось відходить. Ну, можливо, і це роль зіграло. Знаєте, що ще могло зіграти роль? Я предположу, а ви скажіть, як ви чуєте. Стреси 100% грають роль. І з цього у вас не просто стреси, це, извините, непосредственно угроза жизни ребенка, да, это не просто какой-то стресс, там, не поругался с подружкой. И, конечно же, и просто я хочу для всех сказать, что если бы не это, то сахар был бы совсем другим, да, не 6,5, а был бы там, опять же, 8, 9 или 12, это важно понимать. А 6,5 – это нормальный гликированный, да, хочется лучше, хочется 5,9, но просто на это надо еще время. А второе, в чем мой вопрос, это вы, скорее всего, вы сдали анализ, увидели 5,79 и расслабились. Так было? Можливо, и там, да. И да, я... Я всім хотів, да, з таким аналізом і, можливо, да. Да. То шли, а як все, фух. А, ну, напоминаю, да, що вот я ж постоянно говорю, що ні, треба дорабатувати год, не відпускайте своє внимання, да, ну, вот так оно работает, к сожалению. С одной стороны, мы стремимся к классным результатам, мы их получаем и в чем-то расслабляемся. Потому что, по сути, то, что вы говорите, это объективные причины, не стресс такой. Но, с другой стороны, корневая причина, что вы отпустили, позволили себе внимание отпустить. Понимаете? Да, да. Делали это рано. Рано. Вот если бы прошло 2 года, вот как Наташа Жирновская, она же, я просто с ней на связи уже 3-й год, да, и я смотрю, у нее тоже бывают разные тяжелые ситуации,
Но она там, хоп, там пошло у нее какой-то стресс, там вон их тоже обстреливали, она сейчас в Израиле и так далее. Еще там какие-то были проблемы с внучкой, и операцию надо было делать. У нее начинается проблема. Она мне пишет, прошла эту ситуацию, опять вернулась в колею. А вот когда 2 года прошло, все, она уже самостоятельна. Ну, понимаете как? Да, разумею. А тут с вами сыграла вот эту вот роль. Ну, все, конечно, после, извините, сахара 18, получить гликированный 5,7, это, конечно же, приятно, 5,7, 5,8. Но это вот я для всех обращаю внимание, что люди ставят, думают, что моя цель – это определенный сахар в крови. На самом деле ваша цель 2 года питаться как надо. Понимаете? Да, я разумею, что таки не треба, не треба відходити в сторону. Триматися. От день-два я після от бачу цукор, ну, в мене буває часом і 6, і 7, тако, ну 6, і 5, бачу, що підскочив. Стараюся вже раціону точно притримуватися. І на другий день, третій день 5,0, 5,2, такий до 5,5 інколи. Ну, я бачу, що це дуже дієво і треба себе просто тримати. Настроїть, да, от держати. Да. Просто я вам часто говорю, считайте, что вы строите дом, и это главная задача за этот период ваша. Но это, понимаете, это легко сказать, но очень сложно, чтобы человек это услышал, да, Надежда, или нет? Да, вот, да, да. Принимайте эти слова, когда я говорю, что на этот год ваша самая главная задача приготовить вовремя. Вы так это воспринимали или нет? Вот так, честно, если. Ні, я це сприймаю. Я вранці встаю, я в першу чергу дивлюся. Ну, якщо такий раціон, що його можна вранці зробити омлет, що то я його наперед не готую. Я його вранці зробила собі. А тоді вже обід вже на 2 дні готую, що мені треба там. Вот, вечерю. Тому що у вас є отка. Вы все равно делаете по-своему. Ага. И за эти 5 месяцев у вас не выработалось. Понимаете, в сложных ситуациях человек опускается до базовых практик. Базовая практика – это то, что очень сильно заавтоматизировано. Чтобы заавтоматизировать, надо делать одинаково, одинаково, одинаково. Вы каждый раз не делали так, как я говорю, а думали, как вам сделать. И оно у вас не стало базовой практикой. И когда вы попали в стрессовую ситуацию, вы скатились частично в предыдущий хаос. Понимаете? Да, да. Я це розумію. Це так. Оно не просто так все, понимаете? Вот это вам на будущее, как, на что надо обратить внимание. Хорошо, давайте вернемся в первую до прихода. То есть вы говорите о том, что программу вы пришли после капельниц, после лечения. У вас гликированный был 10,2. А какая была медикаментозная схема? То есть что вы пили, сахароснижающее, какое было давление от давления и какой был вес? Можете это рассказать? Вага в мене була 91 кілограм. Так. Від тиску я приймала берліприл плюс 10 вранці, а ввечері 10, по-моєму, ецет. Ну і разом з тим щось розріджувачі якісь я трошки робила інтервали, а то приймала. При этом какое было давление? Вот вы пили берліприл. Було в мене 160 на нижнє чогось було низьке в мене завжди. Ну, 78 таке до 80, а верхнє то і 180. Часом на прийом до лікаря кажу, в мене нормальний тиск. Змірюють, кажуть, да, це такий нормальний. Прийшла в практикум, пройшла потім програму, перший, другий місяць. Тут я помітила, що в мене його вже нормальний тиск
120 на тоже на 75, 78, отакий. Я її вже і зараз не міряю, і відколи я в програмі, я не жаліюся, бо я себе добре почуваю. То есть по давлению, когда вы пили таблетки от давления, при этом у вас все равно было повышенное давление 160 на 80 примерно, а сейчас у вас в программе без таблеток где-то 120 на 75 на 80, правильно? Да. Это по давлению, спасибо. Вы говорили, что вы пили Амарил и вам увеличивали, понятно, потому что да, это я для слушателей говорю, что до Амарила надо дойти. Амарил — это препарат не первой линии лечения диабета, это уже значит, ну естественно, за 20 лет вам увеличивали количество, интенсивность сахароснижающей терапии. Подскажите, пожалуйста, какая у вас была сахароснижающая медикаментозная схема до прихода в программу? До прихода в программу я принимала Айглімед тисячний вранці, і Амаріл я шістерку вже я приймала. Максимум, так? Да, шістерку. В день я приймала в обід Сінжарді або Фурксіга. Раніше я Фурксіга, а коли не було цього препарату, я Сінжарді приймала. І ввечері на ніч я приймала знову Айглімед тисячний. А Фарксиги или Синджарди сколько вы пили? Тысячу? Две? Да, может быть. Не помните? То есть у вас была максимальная схема, и при этом сахар был очень высокий. Ну, вас бы перевели уже на инсулин на самом деле. Мне дуже давно хочет перевести на инсулин. Но я не погоджуюся. И с тем... Ну, очень схема максимальная. Это очень большое количество таблеток. А сколько времени вы пили столько таблеток? Ну, до программы я все эти пила таблетки. До прихода в программу. А сколько вы тратили в месяц денег на вот эту всю кучу таблеток? Если Айглімед коштує зараз 7 таблеток, а їх треба, ну, це на 3,5 дні рахується. Він десь в нормі 220 гривень зараз коштує. Ну, то можна порахувати, скільки треба цих пластинок на місяць. Ну, 12 200, да. А Синджар, а Фарксіга і Амаріл. А Фарксіга на місяць вона 1100 гривень стоїть. Амаріл десь в межах 100 гривень, так. Дешевый, да? Угу. Нет, дешевый. То, смотрите, что получается, что вам медикаментозная схема обходилась 3300 гривен в месяц. И да. Это была пожизненная история. Да, да. То это еще без таблеток, которые от тиску принимала. Теперь у меня были ускладнения, холецистит и такое, как женская проблема, нетримание сечи, то я их жменем пила, там воно 1005 месяц, что найменше, мабуть, обходилось. А скажите, пожалуйста, сейчас забегая наперед, а в результате программы недержание мочи легче стало? Даже это, да. Это мне еще... Да? Вы знаете, я відмовилась від Айглімеду. Угу. Зовсім він якось не стало в аптеці в продажі, сказали, що його зняли з виробництва. І я заміняла, ну, щось метформін я заміняла, метформіном, мабуть. Я пройшов який тиждень, і я відчула полегшення. І я вважаю, що це, ну, лікар зі мною не погоджується. Вона каже, що це добрий препарат. Але я вважаю, що відколи я його лишила приймати, в мене зникли ці проблеми. І я не знаю. А могло в місті сработати. Ви розумієте, що з таким високим сахаром у вас, во-первых, постійно був сахар в мочі. І це однозначно працювало плохо на мочевиводящую систему. І ви хоча б убрали сахар із мочі. Понимаете? Потому что когда сахар выше 10, а извините, если гликированный 12,
или даже 10,2, вот смотрите, когда гликированный у вас был 12,8, то щековый был 18, да, ну примерно, потому что гликированный всегда ниже, чем тощековый, потому что гликированный показывает в среднем за 3 месяца как бы типа ежесекундно. Но у вас же ночью снижается в какие-то моменты, в какие-то повышается, понимаете? А гликированный показывает среднее, среднее. То, соответственно, если гликированный 10,2, то это значит, что вы в основном жили на сахарах выше десятки. Сахар выше десятки – это всегда сахар в моче. Это разрушает мочеполовую систему, понимаете? Ну, мочевую систему. То есть оно могло упасть, могли совместиться эти результаты, ну, понимаете? Но однозначно вот это то, что работа с сахаром. Для меня это важно, потому что каждый раз кто-то, приходя на эфиры, на мои интервью, я вам очень за это благодарна, рассказывает о каком-то новом заболевании, которое прошло, пока человек просто скорректировал еду. И часто люди не видят взаимосвязи между тем, что снизили сахар, и тем, что проходят другие заболевания. Вот один из моих самых любимых примеров – это опыт Людмилы, вроде бы, Пономаренко. У нее, когда она перестроила питание, прошли панические атаки. Она много лет их лечила. Пила антидепрессанты, ей ничего не помогало. Они так усиливались, что она уже не могла выходить из дома. И представьте, вот казалось бы, какая связь, человек начал нормально есть, прошли панические атаки, понимаете? Но там я эту связь рассказываю в других видео. То есть, а что с вашим холециститом? Ничего, я зараз ничего не принимаю, я себя нормально почуваю. Ну, то есть у вас болезни попроходили, да? Да, да. И теперь я еще хочу... Я вибачаюсь. Хочу, Маріна, сказати вам, я вас брала, як була в програмі, 2 місяці я була в програмі, тоді консультацію я вас брала. Я її переслухала і думаю, тоді, можливо, я думала, ну, такі ніби говорите ви банальні речі, що ніби це ще так, ніби зрозуміло. А коли я послухала ось недавно, днів кілька вашу, думаю, наскільки ваші мудрі слова, наскільки вони, люди ніби так, ми це знаємо, а наскільки вони глибокі, що людина потім усвідомлює те, що, можливо, і сам до цього не дійшов би. Тоді я жалілася, ну як, була в мене така проблема, в мене робила МРТ спини і сказали, що грижі там. І що, ну, я, яка мені рекомендація? Мусите, операційному втручанню не підлягають, мусите з цим доживати. А коли я прийшла в програму, я себе зараз, ви знаєте, наскільки я стала витривала, я можу ходити, я можу довгий час стояти. Здивувало мене ось, ну це такі дрібниці ніби, але я пішла на водохреще святити воду. Я 2 більше години вистояла в храмі, і я не присіла ніде, хоч люди там сідали, хто не має здоров'я, а я сама себе похвалила, і дітям прийшла, кажу, яка я молодець, що я вистояла. І я зараз не чую, мене просто ці грижі чи не грижі, може лишня вага була, вона мене садила, прямо я не могла пройтися такого дому біля хати, посуду ту стояти, мити, мені дай присісти. А я зараз себе зовсім краще почуваю. Я не жаліюся зараз на спину, на свої грижі. Мене, я вважаю, що це теж за... Я вважаю, що це оце харчування, воно, мабуть, там теж свою роль зіграло. Щось там не фатало в тих хрящах. А можливо, я його зараз додавала туди, що воно мені пішло на користь. Ви убрали розрушаючі вас продукти і додавали недостаючі необхідні. Розумієте? І я хочу сказати вам огромне спасибо, Надежда.
Знаете, одно из самых важных, ценных замечаний, что вы сказали, что сначала вы мои слова не воспринимали. Оно может казаться банальщиной, и так все понятно. И я, если вы не против, я на 2 минуты на этом остановлюсь. Вот это очень, как человек меня начинает слышать. Смотрите, вот почему я хочу остановиться, потому что очень часто в комментариях в Ютубе люди, и понятно, что не мои подопечные, да, а люди, которые там впервые услышали, просто так слушают, они очень часто пишут: ничего конкретного не сказала, пустая болтовня, да? И я хочу на примере нашей с вами ситуации и вам подсказать, что происходит, да, и для людей объяснить. Во-первых, такой любой препарат сахароснижающий, я думаю, вы смотрели мое видео, чем опасен метформин? Опасен ли метформин? Да, вы смотрели видео на YouTube-канале? Да. Смотрите, метформин – это самый щадящий препарат, самый малотоксичный сахароснижающий. При этом я рассказала, как он влияет, да? Что он, как минимум, снижает когнитивные способности, влияет на мозг. Человек не способен концентрироваться и воспринимать информацию. И представьте себе, вы много лет пили такое огромное количество сахароснижающих препаратов. Понимаете? Да. Это одна сторона медали. Вы сейчас на себе, вы радуетесь тому, что вы видите, как у вас сильнее стало тело. Понятно, грыжа вас не беспокоит, но у вас и мозг сильнее стал. Это одна сторона медали. А второе о смыслах, вот смысл, то, что вы говорите, и так оно все понятно. Вы просто на себе прожили, вы прошли этот путь, и теперь вы понимаете, вот тут так, вот тут так. Почему я сделала программу именно лечения? Я сейчас буду делать программу обучения. Ну, понимаете, потому что многие люди думают, то мне надо просто узнать, как что-то делать. Знать надо. И невежество, незнание в диабете, это вы очень высокую цену платите за все, что вы не знаете. Но когда мы практикуем во время обучения, происходит то, чем делится Надежда. Ну, я не знаю, как сказать, но вот, знаете... Ну вот как, одно дело, когда у тебя на тарелке лежит там яблоко, а другое дело, когда ты его съел и переварил. Ну вот, наверное, как-то так оно, да? Да, можливо, задаю. Но я хочу, Марина, вернутися ще до того, що люди зовсім не обізнані з тим, що можна правильно вживати. Я вважала, що мед, бо я так колись почула, що мед можна вживати. І я, так як кажуть, ніби корисно, діти в мене беруть на тощак, ніби розвели меду там чайну ложечку, випили. Я собі дозволяла це, чи той самий гарбуз, кавун. Що я знаю, що його зараз чуточку можна з'їсти там в якомусь перекусі. А я собі дозволяла багато. І так кажу, можливо, я не звинувачую в тому лікарів. Коли я прийшла на перший прийом до свого лікаря, вона дуже уважна. Вона мені довгий час, вона по годині, півтора, вона мене, мабуть, старалась привести до цього, до тих наслідків. Що вживати. А я так, воно ніби ще, знаєте, мало... І, мабуть, і лікар, ти вже там в нього стоїш на обліку, кожен раз в нього людей багато, він не може тобі всього цього знов твою голову вкласти. А тепер я розумію, що людина повинна сама. Вона повинна сама десь порятунок. Як кажуть, діло утопає, що сама, ну, сам повинен знайти. І дуже добре, коли тобі трапляються на життєвому шляху люди, які тебе можуть підтримати. І я вам вдячна за це, за ваші знання, за те,
Мені, коли я спілкуюсь зараз тако, ну, знайомими, бачу, що проблеми в здоров'ї великі, що лишня вага. Там я не хочу сказати, що там вже мабуть і цукор ненормований. Але коли людям, ніби в мене таке бажання, що я хочу ніби людину як-то підштовхнути до того, дати якийсь ну, поштовх до того, щоб вона звернула на себе, на свою увагу на себе ніби. На мене стали увагу звертати. А що з вами таке? Може ви, ну, не хоче людина прямо сказати, може ви хворієте, що ви так вагу втратили? Інші кажуть, що ви змінилися, дуже гарно виглядаєте. Я це сприймаю як комплімент. У вас що, якесь харчування? Я всім кажу, я харчуюсь в програмі Марини Мурадіної. Заходьте. Якось до мене підійшла моя, вона й не знайома мені, але вона просто, ми з нею тако пересікаємося, і вона мені теж зробила як-то комплімент і каже, а ви б не сказали, не порадили би, от що мені, в мене теж високий цукор. Я їй зразу сказала, заходьте в програму Марини Мурадіної. Кажу, це людина, якій я довірила, багато людей довіряють, і це вам не якийсь лохотрон в інтернеті, що ви можете довіритися. І ось буквально кілька днів тому я зустріла цю жінку, і вона до мене привіталась, я ще й так думаю, як ваші справи, як ваше здоров'я? А я так, як кілочка, кажу, в мене все дуже добре, в мене все дуже добре. Вона каже, а я хочу вам теж подякувати. А я вже й забула, за що ви мені подякувати? Вона каже, за те, що ви мені порадили програму Марини Мурадіної. Я вже два місяці працюю з нею, і дочка має проблеми, то ми з нею двох харчуємося. І вона ще мені каже, а у вас не буває таких погрішностей, що ви скачете в сторону? Я кажу, це таке в мене буває, я на цьому, але я їй порадила, кажу, тримайтеся раціонів, якщо ви хочете мати нас, ну, якийсь добрий, тримайтеся раціонів, так, як вчить Маріна. І мені це так стало приємно, думаю, от одній людині я ніби добро зробила. Вона мені дякує, і разом з тим вам дякує, що дякую. Знаете, что надо понять людям, где вы очень много важных вещей сказали. Я хочу на двух остановиться. Первая вещь, вот вы говорите про врачей. А вот как вы думаете, как врачи смотрят на людей с диабетом? Я сейчас не про вас говорю, я же общаюсь с врачами. Они считают, что это бесполезно вам что-то объяснять. Правильно, потому что когда люди с диабетом приходят, им только ставят диагноз. Ничего не болит. У меня все хорошо. И этот врач, как дурак, часами, вы думаете, так просто говорить и рассказывать, что надо делать? Но это же надо, это же работа, ты же вкладываешь в человека. А потом он смотрит, что люди ходят. Они вообще все равно. И общество создается такая практика. Конечно же, врачи не будут тратить на вас свое время и силы. А зачем, если вам это не надо? Вот, да, это сейчас не к вам надежда. Это мы просто показываем. А второй еще момент, что должны понять все, вот кто меня слушает. Вы поймите, что мне по большому счету вообще все равно, пойдете вы в программу, не пойдете в программу. Надежда сказала очень важную вещь. Я лично, мне лично не все равно, что происходит с моим здоровьем. Понимаете? И это мои проблемы. И я плачу специалистам, когда я хочу пройти обследование или что-то меня беспокоит. Я иду, ищу, плачу и решаю свои проблемы. Так вот, а почему-то люди с диабетом часто считают, а мне врач не рассказал, а то мне не дали, а те меня обидели. Так тебе никто ничего не должен. Понимаете? А ты спрашивал врача. Ну, вот так. А когда врач тебе вот так рассказал, ты сделал то, что тебе сказали. Ну, это ж все, это называется, это я для всех сейчас говорю, друзья, это называется принять ответственность на себя, хотя бы за свое здоровье.
Ну, вы поймите, что только вы за него отвечаете. Ни Зеленский, ни Мурадина, ни Путин, ни Надежда, никто за ваше здоровье не отвечает. И если вы это поймете, вы по-другому начнете вообще себя вести. То есть, получается, Надежда, я просто на вашем примере хочу, я вам так благодарна, хочу показать, что человек платит 5000 гривен ежемесячно за таблетки. Все болит, человек рассыпается, и ничего меня не беспокоит. Все нормально. Да? Не становится сомнение, что, может быть, а в аптеке лохотрон. Да, вот я вообще не понимаю, какое право люди имеют говорить, а может, у Мурадиной лохотрон? А что вы уверены, что в аптеке не лохотрон? Так вы Мурадиной заплатили там первые 5000 и сразу перестали платить за таблетки, правда? Да. И вважаю, что это недорого. Что я зараз ще не зі всіх, наполовину я вже менше, там третя частина, но я ще на таблетках. І коли я заходжу в аптеку, то я вже сама на себе сержусь, думаю, і чого ти сюди йдеш? І чого ти сюди йдеш? Я думаю, що колись я стану кібергом, що я таки зможу це все. Але зараз я ще боюся, бо ну, все-таки в мене великий стаж, і я пробувала чуть тако ніби відійти від того, щоб коли... Я надіюсь, ви на мене не обідетесь, але я сьогодні на вас поругаюсь. Може, ми виріжемо, або там як, да? Ну, ви робите помилки, ви себе вредите. Ну, мені, як, мені ж треба вам це сказати. От я ж вам сказала, самостоятельно себе препарати не знімати. Ні, я до лікаря ходжу на прийом. А, вам врач знімає? А чому ви тоді говорите, що я боюсь? Вам же должно врач говорити, що робити. Ну, якщо мені лікар, цей раз я була останній, і сказала, що а все-таки я хотіла б, щоб ви інсулін приймали, то я їй сказала категорично, що на інсулін я не перейду. Що мені ви порадите приймати, якщо в мене сьогодні вранці 5,2, вчора був 4,8, ну 6,5, які я норму інсуліну? Ну то ви ще ж приймаєте таблетки. Ну я думаю, що з таблеток мені буде легше зійти, як з інсуліну. Які ви приймаєте таблетки зараз? Зараз я приймаю глюкофаж 500 вранці і глюкофаж 500 вечором. Ні, вранці ще Амаріл двойку і глюкофаж 500. Днем Сінжарді, а ввечері 500 глюкофаж. Угу. Вишимость уменьшилась. Я вам предлагаю і при этом, при тому, що у вас тащиковий сахар 5,2, сильно уменьшилась медикаментозная схема где-то в 3-4 раза, да, по сахароснижающим, да, я слух понимаю, вам предлагают перейти на инсулин. Ну, просто вообще песня. Смотрите, надо, если что, возможно, есть необходимость, ну, есть целесообразность к нашему доктору обратиться, сходить на консультацию, но она вам все объяснит, стратегию, как надо делать. Это, и как я вам неоднократно говорю об этом в программе, что надо делать умно. Вы инвестируете деньги, здоровье, силы, время в свое здоровье, да? И делать умно, уже сходите, надо найти хорошего врача, не можете сами через нас, но, в общем, чтобы с медикаментозной схемой это было грамотно, вам тоже корректировалось, понимаете? Да, да. Это отдельный вопрос. Мне непонятно, что это такое. Тащиковый 5,2 снизили в 3 или в 4 раза. Гликированный 5 или 6, и мы препонируем инсулин. То есть надо понимать, что там врач видит в ваших анализах. Понимаете? А еще, Марина, я хочу сказать відносно анализов. Меня посылают на УЗИ. От перед тим я здавала, була в лікарні десь півроку, і раніше мені ставили діагноз жирова дистрофія печінки. Зараз ось попередні, я після першої програми тоді зробили, лікар каже, я вас нічого не знаходжу, немає. Буквально ось днів кілька знов цей діагноз в мене знятий, що його немає.
І поч нирки, теж світили нирки, сказав, що теж ніби ви не мій клієнт, ви не наш клієнт, і не морочіть, ну це знайомий, не морочіть голову, ви здорові, йдіть. Так. То есть у вас был диагноз жировая дистрофия печени, да. Сейчас его сняли. Супер. Я повторно сдала, бо думаю, може чуть, ну, якісь там зміни. Ні, немає цього діагнозу, хоч роками перед тим мені ставили цей діагноз. Друзі, обратите внимание, ви часто спрашиваєте про печень, про гепатоз печени, про какие-то заболевания печени, лечится ли в программе. Я еще раз говорю, если у вас есть диабет, то лечится все в программе, потому что вы очень качественно все эти процессы налаживаете. А какая у вас была с почками, какой был диагноз? Дивіться, з почками в мене, ну от я зараз не можу вам сказати, але в мене теж були проблеми з почками, що... Не пила ні в суп, ні останні... З такими сахарами у вас розвивалась до якоїсь стадії, однозначно розвивалась невидольність, це називається, зараз я вспомню по-русски скажу, тому що коли сахара вище 10, вони завжди розрушають почки. Сахара вище 10. Цукор в крові був. При аналізах попередніх цукор в крові знаходили. То я вже сама підозрювала. Ніби мені вони не хвилювали мене так, але я підозрювала, що там... Все, Надежда, вес у вас був 90, да, ви говорили, вроді би? Да, 91. 91. А зараз який у вас вес? А зараз 75. 75, то есть мінус 16 кілограмів, правильно? Да. Ну, и у вас сейчас прекрасный вес, на который вам и не надо больше. Примерно год прошел. Или вы скинули, у вас плата идет. Как у вас с весом идет ситуация? Дивіться, я зараз так, як зупинився. Вага зупинилася зараз. Ну, конечно, судя по тому, что у вас гликированный подрос, у вас большие отступления в стороны. Да, да. Вес стоит на месте, что обмен веществ улучшился, и ваше отступление... Короче, нормальные, более-менее, что вес стоит для при давлении. В общем, это очень важно, поэтому у вас и давление, и печень, и почки, оно все взаимосвязано, поэтому это все улучшилось состояние и грыжа. А вашу грыжу когда-нибудь пойдете проверять, посмотрите, как изменился ли ее объем, ее размеры, и вообще, есть ли она, и какое там состояние. Так. Потому что она тоже могла однозначно развивалась на фоне повышенного гликированного гемоглобина. А ще хочу сказати, Марина, в мене були, ну, ноги, от вище кісточок, отак, така просто чорна, ну, як сітка, що крововиливи, як під шкіру. Угу. Такі просто чорні плями. Що я сама вже, ну, якось було мені прикро за те, ніби влітку, як-то мені було соромно, що в мене такі ноги чорні, що хтось на це увагу звертає. А зараз в мене набагато ця сітка як-то зникла, ноги мої побіліли. І я вже чуть, я розумію, що в мене вже нейропатія розвивалася в кінцівках пальців. Ну я вже трошки, я інакше стала, ну, полегшення відчувати, що в мене не настільки вже печуть, не настільки поколювання. І в цьому я себе, і цим я задоволена, що я маю кращий результат. Ви знаєте, а ви розумієте, куди діло йшло з вашою темною сіткою? Я розумію. Я буквально на днях, ну вот буквально позавчера общалась с мужчиной, он сейчас бывший хирург, он работал в отделении диабетической стопы, там, где людям удаляют ноги, да, из-за микронейропатии, то, что с вами произошло, из-за нейропатии, то, что происходило. И я написала большую статью по результатам разговора с ним. И, друзья, будет ссылка под этим видео, обязательно ее прочитайте, потому что я сейчас не буду останавливаться. Вот Надежде мы можем говорить, что мы сохранили ногу. Ну и не только ногу, да? И печень, почки. Сейчас я вас еще про зрение спрошу.
Да, я все хочу прочитать статью, потому что там я все расписываю, как лечить диабетическую стопу, что делать, чтобы ее не произошло. Как понять, какой у вас прогноз, будет у вас развиваться диабетическая стопа или не будет? И для тех, кто не знает, я напоминаю, что в мире каждые 2 секунды человеку с диабетом отрезают ногу. И каждый из этих людей думал, что ну подумаешь, диабет, я же себя хорошо чувствую. И вот смотрите, Надежда, вы даже говорите, да, что у меня была на ноге черная сетка, и мне было неудобно летом, что люди смотрят. А что же с вашим организмом происходит? Вас не беспокоило? Ну, понимаете? Да, да. Це я зараз розумію, що проходило з тим організмом моїм. Зараз я вже розумно стала завдяки вам. Ще скажіть про ваше зрення. У вас улучшилось зрення? Маріна, як я слухала вашу лекцію, по-моєму, про вітамін А. І там ви казали про 4 стадії, як зір падає. То я вже так прикинула, що я вже була на 3-й стадії. Мене, ну, зразу я помітила, що зір падає, потім стали мені оці мушки в очах ніби, і такі, як то розходяться, як зірочки, щось таке є. А вранці, коли вставала, то в мене вже такі чорні якісь плями прямо перед очима, дещо чорніше, ну таке. І тоді я теж помітила, що це, як кажуть, не до добра доведе. От. А коли, відколи я в програмі, я робила аналіз, оце ж перед війною лежала в лікарні, робила зір, діагностику зору, і там мені досить невтішні такі результати, сказали, треба якийсь там той укол колоти в очі. Ну там така ситуація, що так і я його не колола, то укола. А це ось недавно, ну 2 місяці вже пройшло, як я повторний аналіз, поїхала в той центр, і ця лікар здивувалася, вона ж сама робила цей мені діагностику і каже: «Правому оці я вас тут норма, ну вікові зміни є, але вас тут я нічого не помічаю. Ви ж в мене були, якийсь такий знімок попередній у вас дуже якийсь негарний був, ліве око негарний у вас такий знімок. Це я вам робила?» Кажу: «Так, ви робили. Ну я вас тут, результат у вас набагато кращий, я вас не помічаю таких, ну це як вікові зміни в зорі йдуть». І це я вже сама на собі вдома спостерігаю, що в мене зникли ці мушки, зникли в мене ці чорні плями. Ну, в окулярах, як треба, я читаю, але я вважаю, що це десь знову маю ще на консультацію. Не було записів в мене до лікаря змоги, то поїду ще до окуліста. А так я все одно я вважаю, що в мене зір покращився. Вітамін А, це на Ютубі ви слухали, чи ви в клубі теж состоїте? Ні, я лекцію у вас купляла. Провела я курс лекції, ссылочка про вітаміни при діабеті. Скажіть, будь ласка, Надежда, от ваше впечатлення, що би ви сказали людям, які слухають про цей курс лекцій, іменно про вітаміни при діабеті? Ви знаєте, я ні хвилинки не пошкодувала за те, що я їх придбала. Нам здається, як я ще раз кажу, що це ніби такі банальні речі, але ми цього недооцінюємо, що ми його можемо, ті вітаміни всі, що я собі вже закарбувала, що ці всі вітаміни ми можемо поживати з їжею. Угу. І що як поєднується, що з чим вживати, скільки чого вживати, що воно в нас в цих раціонах все розписано і дуже те цінно. І зараз стараюся, можливо, я колись на зелень, хоч в мене її кругом, то ми це вирощуємо, але я на це дивилась скрізь пальці. І зараз кому таку маю розмову, каже: «А я не люблю цих салатів, я не люблю тої квашеної капусти», а я хочу всім сказати, можливо, хтось, ви не просто не то, що ви не любите, а ви не розумієте, наскільки це корисно для організму. І зараз їм стоїть метою, може, і воно мені не зовсім до смаку там, але я його споживаю, їм оці салати, всі ці пореї,
кале, мангольди, воно в мене все росте, зимою я його можу піти на город і нарвати. Я це все споживаю і дітям кажу: чоловікові, ну з'їж ложку цього салату. Діти в мене, то вони такі прогресивні, вони самі це все їдять. Але хочу, щоб всі люди розуміли, не то, що вам, от воно вам не подобається, ви повинні знати, що воно для вас корисне. І ваші ці лекції безцінні, так і про продукти харчування, які про ці овочі, каші, м'ясо, рибу, молоко – це безцінні лекції. Я кажу, хто в програмі, хто і не в програмі, що придбайте, наскільки ви будете більш освічені в тому, що ви зможете зробити для свого здоров'я самі. Я вам за це дуже дякую. І кажу, що дітям своїм ніяких оцих добавок, ніяких цих бадів, що я їх вже не буду приймати. І ви по життю, кажу, послухайте лекцію, вживайте те, що вам треба. Є ж у мене теж, у мене ж є на Ютубі лекція про вся медицинська правда про вітаміни і бади, але люди можуть це недопонімати. І дуже важливо, от цей курс лекцій про вітаміни, друзі, кожен чоловік з діабетом має його прослухати. Взагалі я не роблю ненужних продуктів, да? Я бачу, що необхідно для того, щоб люди зберігали своє здоров'я, і тільки це розроблю для вас. Ще я роблю максимум, щоб це було по доступним цінам. Зато от я хотіла вам сказати, Надежда, от люди, я то не люблю, зато все бегают за пользой в аптеку. И это катастрофа, это трагедия. В голове вавка, понимаете, что в аптеке ты получаешь пользу. Хоть бад, хоть витамин, хоть таблетку. Конечно, бывают ситуации, когда ты в аптеке получаешь пользу. Ну, конечно же, да, но если у тебя вирус, там, заболел ты, инфекция, ну, много, наверное, ситуаций, врачи нам спасают жизни. Но когда у тебя хронические заболевания. И вот Надежда делится, да, что заболевания и ног, и давление, и зрение, и холецистит, и недержание мочи, и печень, и почки лечатся одним махом, да, одним методом. Поэтому я вам очень благодарна за то, что вы поделились. И у вас, я, во-первых, счастлива, что вы столько всего повылечивали. И я, как специалист, прекрасно понимаю, в каком нехорошем состоянии вы ко мне пришли, можно сказать, ужасном, на краю катастрофы. Да. Понятно, что и вес минус 16 килограмм, и гликированный, ну, как минимум с десятки до шестерки, да, в общем, если сказать, дощековый сахар от 18 до там шестерок, наверное. Медикаментозную схему сократили раза в 3 или в 4, и при этом у вас... Какой у вас... И последнее, подскажите, пожалуйста, какое у вас сейчас психологическое состояние? Чувствуете ли вы изменения в вашем настроении? Как вы общаетесь в вашем характере? И, может, какие-то в жизни есть изменения? Я вважаю, что я на сегодня стала другою людиною, что у меня... покращився настрій, отакий емоційний мій стан. Я стала більш витривалою, стала менше дратуватися за будь-які дрібниці. В мене стала ставити себе на перше місце, що я стала собі робити більш компліментів, за що я себе можу похвалити за сьогоднішній день. Маленька внучка бігає, і я їй теж кажу, от подумай, за що ти сьогодні можеш себе похвалити? І дитя вже це понімає, а ми дорослі по життю тільки все вперед, а доброго слова собі самі, ну, можливо, я така не могла сказати. А зараз я в такому піднесеному емоційному настрої, мені подобається, коли люди мені роблять компліменти, коли я подивилася на себе з іншого боку, як жінка, весь гардероб свій старий, він вже для мене не потрібний, а зробила оновлення, і навіть з цього боку мені приємно. І в мене таке відчуття, що я хочу як-то до людей достукатися, що люди... Будьте до себе більш такі толерантні, в першу чергу до себе, що подбайте про своє здоров'я. І як зараз кажуть, в нас всіх одна мета,
що ми повинні, ми ждемо перемоги, ми ждемо цього великого свята. А другу мету, щоб всі ставили собі, щоб бути здоровими, щоб наша українська нація стала здоровою. І вам, Маріна, велике спасибі за те, що ви як патріот, що ви дбаєте, великий патріот нашої України, що ви хочете, щоб українці всі стали здоровими. І кожен хай собі поставить теж за мету, щоб стати здоровими. І я теж ставлю собі поряд з цією великою метою, свою мету ставлю, щоб стати здоровими, щоб не мати проблем з цукром і щоб відказатися від таблеток і бути в строю всіма такими здоровими бути. От така в мене порада і мета така. А вам смотри, дуже вдячна. Дякую вам, Надежда. У вас є ще поле, де поработати. Я вам во время інтерв'ю намекнула, да, толстим намеком. И вы тоже делаете эту свою часть работы, потому что когда вы здоровее стали, то вся Украина стала здоровее. Вы еще и делитесь, это очень ценно, и я всех, кто добился результата, прошу делиться в интервью для того, потому что вы как фонари, как звезды, которые светите людям сквозь эту тьму непонимания, что происходит, а она дорого обходится. И моя, да, задача — Украина без диабета, потому что это легко. Для того, чтобы Украина была без диабета, стала без диабета, надо просто, чтобы каждый человек с диабетом прошел мою программу. Это просто. И это не моя только задача, это вся моя команда, люди, с кем я работаю. Ну, хотели, ну как, мы этого хотим, это как миссия. И она понятна, что она достижима. Так. Но самый большой вот как бы враги вам. Ваше здоровье – это ваше невежество, да? Ну, вы же сами, Надежда, это подтвердили, да? То, что, по крайней мере, на своем YouTube-канале я каждому это рассказываю, что вы не правы, вы ошибаетесь, считая, что все хорошо, выпил таблетку и все нормально. Вы ошибаетесь, ненормально, будет плохо. И я вот на финал хочу обратить внимание, у Надежды стаж диабета 20 лет. Посыпались, я не знаю, практически все органы. Посмотрите, каким огромным исцеляющим потенциалом обладает грамотное системное питание. Все ваши таблетки на миллионы долларов этими пачками, они только ухудшали ситуацию. Когда вы системно, грамотно сменили питание, организм начал исцеляться после того, как вы его 20 лет разрушали сахаром на уровне 18. Ну, это же катастрофа, да? Да. Вот все, кто сейчас слушают, вы представьте, что терпят ваши почки, что терпят ваши глаза, что терпит ваша печень, ваши ноги, ваши сосуды, ваше сердце, пока вы ваши мозги, пока вы пьете эти сахароснижающие препараты. А вы ходите и твердите: у меня все хорошо. А Марина вон с Надеждой ничего нового не сказали, одна вода, я же самый умный. Зачем это все? Почему в аптеку не жалко относить, а чуть-чуть корректировать питание так тяжело? О, скажите, тяжело? Вот так честно. Ні, я хочу сказати, що не бійтесь ти в програму, не бійтеся переходити на таке харчування, не бійтесь, що ви будете голодними. У мене немає відчуття голоду, того, що я, як кажуть мої рідні, мама стала харчуватися краще всіх нас, що в неї і м'ясо, і риба, і різні каші, і різні овочі, і я собі дозволяю, і фрукти, те, що в раціоні. Я не можу з'їсти цукерка, кусок торта, то я собі можу дозволити на авокадо, можу дозволити на різні горішки, на різні, які в раціоні є, і зимою ту грушку собі купити. Я можу собі все дозволити, тому що це недорого. Тільки треба, ну, себе на перше місце поставити, що от мені треба це. І зараз дивлюся, хто, ну, навіть діти в сім'ї, якщо щось таке купляти, то я вже думаю, а чого лучше тих горішків взяти, замість тих шоколадок взяти горішки, щоб вони на столі були, чи ті фрукти. Мужці вже нічого з цукерків не купляєш, солодощів.
тільки фрукти, які любить, броколі любить, їсть зі мною броколі. Все те, що дивлюся вже з точки зору на те, що корисно. А голоду не бійтеся, ви будете краще на багато разів харчуватися, як ви до цього харчувалися. Різноманітна їжа, саме переконалася на 100%, що різноманітна їжа, що вона лікує. Тільки лікує те, що ми їмо те, що нам треба, а не те, що багато, як ви, Маріна, кажете, споживаємо того, що лишнього, що нам не треба, а не доїдаємо те, що нам потрібно. А ще мій партнер по бізнесу, він сказав дуже класну фразу, що до приходу в програму у людей в питанні хаос. Це називається хаос. А тут ми просто наводимо порядок. Налаживаем систему так, как надо. Вот и все. Понимаете? Да. И оно начинает работать на вас. И сейчас вот, кстати, я разработала, еще пока не готова, такие классные рецепты. 3 десерта я приготовила. Так что, друзья, подписывайтесь и будьте на связи. Я вам скажу, что мои вкусы тоже меняются. Я тоже развиваюсь с вами, эволюционирую. Я постоянно что-то новое готовлю. Вот сейчас у меня на кухне стоит, я делаю конфеты из малины. Да, то есть и оно получается очень вкусно, и это можно будет при диабете, полноценные сладости, и еще пару есть классных рецептов новых, то есть, прорабатываю, скоро будут новые либо рационы, либо флейра с десертами, так что оставайтесь на связи. Люди часто не понимают, вот люди, когда думают о смене питания, они думают, что мне надо выяснить, а как есть картошку, как есть банан. Но это не так. Важно системно сменить питание, да? Уйти от хаоса к системно правильному питанию. А зараз я в такому піднесеному емоційному настрої. Мені подобається, коли люди мені роблять компліменти, коли я подивилася на себе з іншого боку, як жінка, весь гардероб свій старий, він вже для мене не потрібний, а зробила оновлення, і навіть з цього боку мені приємно. І так як я готовлю об этом матеріал, статтю і відео, і теж ссылки добавим в описание к этому нашому с вами інтерв'ю, для того, щоб ви могли розібратися. Друзі, не лінітесь. Розбирайтесь, слушайте відео, читайте мої статті, тому що від цього ваша голова наповняється правильним осознаннями, ви потім действовать начинаете по-другому. Надежда, согласны? Да. Можно жить без картошки, без бананов, можно жить. Я без них живу и дуже себе прекрасно почуваю. Я вам больше скажу, у меня нету диабета, и в семье никогда не было. Я тоже прекрасно живу без картошки. Но мы, если захотим сыном раз в год, а раньше, я помню, пока я не разбиралась в диетологии, вот это, помните, наша одна из национальных, я считаю, психических заболеваний. Да, мешками покупать эту картошку на зиму. Да. Зачем она? Она вообще не нужна. Картошка нужна, когда ее сильно захотелось. Один раз. Это бывает редко на самом деле. Хорошо, Надежда. Я хочу вас еще раз поблагодарить, еще раз отметить, что вы действительно прекрасно выглядите. Благодарю за вашу щедрость, которой вы делитесь знаниями с людьми. Еще скажите, а вы в клуб, вы же в клуб идете или вы уже в клубе? Не, я хочу записаться в клуб. А для чего? Как вы думаете, для чего вам? Я знаю для чего. Я хочу, чтобы вы рассказали другим, как вы для себя понимаете, для чего нужен клуб. А я для себе розумію, що бути як під вашим наглядом, під вашою, ви як коучер, ви дуже мені подобаєтеся, і мені приємно надалі спілкуватися з такими однодумцями, дивитися тих, хто досягає успіхів, і щоб самому триматися, щоб не скочуватися, а триматися, щоб добитися кращих результатів для свого здоров'я. Тому я решила бути з вами. Видите, вы уловили, да, там вы же там продолжаете обучаться, однозначно, там же лекции идут, но самое важное, вы очень правильно понимаете, оставаться под присмотром, нам надо, чтобы был кто-то, кто нам просвечивает путь, правда? Кто помогает внимание удерживать на себе.
Ну, я вас еще раз благодарю. Может быть, наконец, вы что-то хотите сказать тем, кто нас смотрит, как такое финальное слово. Я думаю, мы, может, с вами через полгодика, через годик еще одно интервью запишем. Все-таки еще есть поработать над чем, правда? Да, да. Да. Я хотела бы всем побажати здоров'я людям и подивитися на себе іншими очима, що ви маєте кожен сам про себе подбати. Якщо у вас є проблеми із здоров'ям, чи це з вагою, чи з цукром, з обміном речовин, що Маріна Мурадіна, я всім раджу, що це людина, яка дійсно зможе вам допомогти. Заходьте в програму, не бійтеся, заходьте в програму. І спочатку я теж пішла в практикум. Хто піде в практикум, то я думаю, він і піде в програму. Тому що довіра в людини до вас є, Маріна. І я скільки слухаю всіх, ну, однодумців, які працюють з вами, ніхто поганого слова не сказав. Вам тільки ми всі вам вдячні. Я думаю, всі, хто, щоб ми були всі здоровші. Я всім бажаю здоров'я. І вам, Маріна, теж такого Божого благословіння, що ви таку добру справу робите для людей в цьому світі. Хай вас Бог береже і дає вам теж здоров'я, наснаги, щоб нам було на кого опертися. В першу чергу, на ваші знання. Я вам дуже дякую. Дякую вам, Надія. Це, знаєте, найбільше сил мені потрібно для того, щоб достукатись для людей, хто ще не дійшов хоча б в практику. Так. Бо це таке враження, що якась як в людей, як пілена із як глупості. А еще вот на самый конец, если бы, Надежда, представьте себе себя лет 5 назад и сейчас. Вот что бы вы сказали, вот, не знаю, вообще про жизнь, про диабет, может быть, так, какой бы вы себе совет дали? А зараз я в такому піднесеному емоційному настрої. Мені подобається, коли люди мені роблять компліменти. Коли я подивилася на себе з іншого боку, як жінка, весь гардероб свій старий, він вже для мене не потрібний, а зробила оновлення, і навіть з цього боку мені приємно. А зараз я в такому піднесеному емоційному настрої. Мені подобається, коли люди мені роблять компліменти. Коли я подивилася на себе з іншого боку, як жінка, весь гардероб свій старий, він вже для мене не потрібний, а зробила оновлення, і навіть з цього боку мені приємно. Ви знаєте, що років 5 назад я, можливо, і до цього не дійшла би, бо люди не розуміють, що за цим далі слідує. І, мабуть, я так. Тільки в мене були другі. Робота, дом, сім'я, були якісь пріоритети інші ніби. Я, може, й до цього 5 років не дійшла, але якби була 5 років раніше, то, мабуть, і набагато кращі результати були здоров'я. Але ж треба себе любити, ставити на перше місце і не бути, осторонь своїх проблем здоров'я. Не думати, що воно, особливо цукровий діабет, що тебе воно не стосується, що воно тебе мене. Щоб люди це мали на увазі. Знання, якби мені хто більше вклав би в голову знань про те. Про те, чим опасен? Да. Що я... І от, дивіться, ви... Извините, що перебила, да? Що виходить, що навіть вплоть до сьогоднішнього дня вы не совсем понимали взаимосвязь между диабетом и другими болезнями? Или понимали уже? Не, не розуміла. На це просто не концентрувала уваги на цьому. Вот у меня приходят в практикум люди, и когда надо идти в программу, начинают писать. У меня холецистит. Вот прям ваши диагнозы. А у меня гепатоз печени. А мне подойдет программа? И вы знаете, меня всегда это раздражает. Я спрашиваю людей. Хорошо, у тебя холецистит. А диабет ты уже что, вылечила? Он что, куда-то делся? А то, что я говорю людям в практикуме, что все другие болезни у вас на фоне диабета,
Люди это не понимают. Вот так, как вы кажете, ну и что, ну и что? Мне надо холецистит лечить. Нет, диабет надо лечить. Все остальное вылечится, понимаете? Да, да. И что самое я для себя сделала такой висновок, что ежа. Їжа, правильно, різноманітне харчування, що воно лікує в першу чергу людину. І це я вже собі закарбувала на все життя, що їсти те, що, що треба, а не то, те, що... То, що в раціоні написано. Понимаете, от тут дуже важливий акцент. Люди думають, що... А, ну, понятно, надо есть здоровую еду, разнообразную, больше овощей. И что? Потом они это делают, и никаких улучшений не получают. И делают неправильный вывод. Знаете какой? Что это не работает, что это глупости. Ну или это может как-то помогать, но совсем капельку. А суть в чем? Что важна правильная система питания. Я отдельно этот вопрос в статье расписала. И в видео, выложим скоро видео. Есть тоже описание под этим, под нашим с вами интервью. Это очень важно понять. Дело не в том, вот понимаете, как вы говорите, общие слова, да, что ну, надо правильно питаться, в еже сила. И человек думает, о, значит, больше овощей, правильно питаться, меньше конфет. Так этого что, кто-то не знает? Дело в том, что надо правильно отстроенная система питания. Для этого вы сами это не сделаете. Для этого нужен профессионал. Я это создаю. Я первое сначала, чтобы создать, у меня на это ушли годы. Десятки тысяч долларов. Огромное количество труда, сил, усилий, знаний, обучения. Это не просто так все. А вот именно система питания лечит. Я понимаю, как оно работает. И когда вы делаете это долго, у вас эта правильная система становится привычной. Вот смотрите, вы едете на лыжах по снегу. И представьте себе, вы едете вот так каждый день, да? Как будет выглядеть лыжня? Она будет глубокая, гладкая, широкая. Вам будет легко по ней ездить, так? А теперь представьте себе, вы становитесь, то сюда поехали, то сюда, то сюда. Вроде рядом. Понимаете? Да. Тут вбок, тут вбок, тут вбок. Какая у вас будет лыжня? Вот такая будет. Ну, как разбросанная. То лучше будет, но разбросанная. То же самое происходит в наших мозгах, с нашими синапсами, с нашими нервными связями. Каждый раз правильно повторяющееся действие усиливает новые связи. А старые умирают. Понимаете? Да. И через время вот эта лыжня, она становится вашей привычкой. Вы по-другому не хотите, вам там уже невкусно, тяжело, не нравится. Понимаете, в чем смысл? Да. Да, протоптанная стежка повинна бути. Да, протоптанная стежка. А кожен раз, коли ти зійшов, ти протоптав бік. Ну, розумієте? І в тебе вже стежка і сюди. Розумієте? От то так воно. Это я прекрасно поняла, когда изучаешь иностранные языки. Вы, наверное, знаете, я знаю штук 5 иностранных языков. Там есть одно очень такое правило, четкое. Каждое слово, которое, если ты выучил неправильно, переучить гораздо тяжелее, чем... Понимаете? То есть я каждое слово, каждую буковку, я 100 раз проверю произношение, прежде чем заучить. Потому что так работает наш мозг. Это просто новые связи. То же самое с едой. Я вам даю систему и говорю, друзья мои, ваша задача ездить этим путем год. Под моим я буду делать все, чтобы вам помочь, да? Чтобы вы не сбивались с пути. И вот когда вы год отъездили туда-сюда, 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 оно стало вашим, оно стало вами. Понимаете? Да. Надежда, еще раз благодарю, желаю вам здоровья, чтобы ваши дети были в безопасности, победе нашей прекрасной стране и вообще добру над злом. Новых побед в вашем здоровье, есть еще над чем поработать, но ваши результаты потрясающие с точки зрения того, что у вас 20 лет стаж диабета. Такое количество осложнений, такое количество медикаментов. Посмотрите, какая вы красотка и какая вы крутая вообще.
Я Сколько? благодарю. Молодец. Я вас благодарю. И мы с вами тогда на связи. Договорились?